Доброго вечора. На годиннику 20:30. Ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. Іпотерапія для недужих. Як на Хмельниччині лікують за допомогою коней. Вишиванки з усієї України. Як хмельничанка почала збирати вишиті сорочки. Жіночі прикраси, тарілки, чашки та мильниці. Як майстриня створює різноманітні вироби з глини. Близько 100 хмельничан сьогодні долучилися до всеукраїнської акції «Захисти армію». Про це Суспільному розповів організатор заходу на Хмельницькому майдані Незалежності, голова обласного об'єднання політв'язнів і репресованих Кузьма Матвіюк. За його словами, про проведення мирної акції попередили правоохоронців та отримали дозволи з урахуванням дотриманням санітарно-епідеміологічних норм. Чого вимагають учасники, розказує Кузьма Матвіюк. В цій ситуації, подібній ситуації, наші захисники стають такою безпомічною мішенню для російських збройних сил і їхніх найманців, які там під їхнім керівництвом воюють на Донбасі. І ми не можемо допустити. Це підпис під такими угодами, це рівнозначно підпис про капітуляцію. Минулого четверга я разом зі своїми однодумцями, волонтерами приїхала зі сходу України, з міста Старобільськ, де зараз несуть службу, воюють наші хлопці. Вони готові воювати далі, вони не бачать іншого шляху. Ці санкції, які намагаються до них використати, позбавляє наших хлопців і очей, і мови. Вони абсолютно, як ті діти, беззахисні. Сьогодні люди, які прийшли сюди, хотіли би засвідчити це. Попри дощ, попри грозу, попри власний вік, власні хвороби і власне велике, на жаль, безсилля, що не безсилля. Нагадаю, всеукраїнську акцію «Захисти армію» ініціювала громадська організація «Справа громад». Мітинги мали розпочатися в 19-й під стінами Офісу президента в Києві, а також у містах, які долучилися до акції, в тому числі в Хмельницькому. Учасники виступають проти кадрової реформи в Збройних силах України та умов перемир'я, за якими заборонено вести розвідку, використовувати дрони, вести без спеціального розпорядження, командування вогонь у відповідь. А зі зброї на позиціях дозволено мати лише пістолет і автомати. Учасники акції розповіли, що будуть приймати звернення до президента України, де викладуть свої вимоги. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 9 нових випадків захворювання на COVID-19. Серед них 8 жителів з міста Хмельницький та одна особа з Гірмолинецького району. Одужала від COVID-19 ще одна особа – це житель з міста Кам'янець-Подільський. Про це Суспільному розповіла директорка Департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 1074 підтвердження випадків COVID-19. Одужало 904 особи. Зафіксовано 23 летальних випадків. Найбільше випадків зареєстровано у Дунаєвецькому районі – 198, у Кам'янці-Подільському – 159, у Староконстянтинівському районі – 150 випадків. Не зафіксовано хворих на коронавірусну інфекцію у Віньковецькому та Новушицькому районах. Ми продовжимо наш інформаційний випуск. 12 років у селі Гаврилівці Кам'янець-Подільського району родина Срібняків проводить заняття з іпотерапії для недужих. Власниця садиби Тетяна Срібняк розповіла Суспільному, така профілактика і реабілітація допомагають при хворобах і вадах опорно-рухового апарату, ментальних і мовних затримках розвитку, нервових розладах та аутизмі. Після пом'якшення карантину господарі почали приймати перших відвідувачів. Подробиці у сюжеті Світлани Поробок. Перші відвідувачі після пом'якшення карантину почали приїжджати в садибу Срібняків у Гаврилівцях Кам'янець-Подільського району на заняття з іпотерапії задля реабілітації та профілактики хвороб. Найстарша серед коней – 9-річна кобила Сільва катає 4-річну дівчинку Софійку. У нас коні хороші, добрі, діток дуже люблять, приймають вони усіх. Лошад починають привчати возити людей з малку. З
десь 4-5 місяців. Привчаємо їх до недоустка, уздечки. В віці 3 років ми вже їх починаємо потихеньку обкатувати. І так до дороги, так само попри дорогу катаємося на них, щоб вони не боялись ні машин, ні шуму, ні целофана, ніякого, нічого. Щоб коли мама з дитиною сідає на коня, щоб кінь себе вів абсолютно спокійно. Господиня Тетяна розповідає, їзда верхи покращує стан людей з хворобами чи вадами опорно-рухового апарату, нервовими розладами і не тільки. ДЦП, аутизм, синдром Дауна, гідроцефалія, мікроцефалія, різні затримки психічного, розумового розвитку, розвитку мовлення, розсіяний склероз. На п'яти конях, які є у цій садибі, у місяць можуть проходити реабілітацію та лікування іпотерапією не більше 6 людей. У рік це 60 чоловік. Заняття проводять двічі на день – вранці та ввечері. З 8 ранку починаємо ми з 30 хвилинної прогулянки на коню, потім у нас йде гімнастика на коню 15 хвилин, зарядка. Зарядка йде для дітей. Такі заняття допомагають дівчинці Вівеї. Її мама Вікторія каже, у дитини після верхової їзди та оздоровчої гімнастики верхи на коні покращився фізичний стан. Положительно опустились. Позитивно опустилися на ступню, розслабили гомілки, стабілізувався і покращився нічний сон. Відвідувачі, які займалися тут іпотерапією, залишають відгуки в книзі, і з ними господарі підтримують зв'язок. Результат був кожного. Займаємося ми вже 12 років цим. Починати заняття з іпотерапії господарі радять якомога раніше. Костянтин Срібняк каже, до них приїжджали батьки з дитиною віком рік і 2 місяці. Помагають коні всім без винятку. Такі були навіть випадки, що в нас діти, які каталися на конях, вони вже навіть після лікування вони навіть почали ходити самі вже і навіть в нас на очах. Тетяна Срібняк розповідає, були в них і відвідувачі старшого віку. Самому старшому, хто до нас приїжджав, це було 79 років. Грижа була подзвонкова, і за 3 курси по 20 днів в неї вона обійшлася без операції жінка. Реабілітолог Смольницького Андрій Маремиха підтверджує, іпотерапія може бути дієвою для реабілітації та профілактики ряду хвороб і розладів. У нас вона досить популярна і аніматерапію і іпотерапію доцільно приймати при будь-яких захворюваннях, коли є інвалідність. Ну, в більшості приміняють, коли є психомоторна затримка розвитку, психологічні якісь вади. Ефект досить суттєвий. Кожен кінь вагою в півтонни може утримувати вершника до 100 кілограмів. Костянтин Срібняк каже, за тваринами тут доглядають і не перевантажують їх. Години так, ну, з 2-3 працюють в день, потім вони пасуться, випускаємо, пасемося, вони їдять зерно, як все, як положено, бурячок. Кожен день їх чистимо і в конюшні, і в них. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Сорочки з різних регіонів, а саме з Київщини, Гуцульщини, Покуття, Буковини та Поділля має хмельничанка Тамара Яніна. Жінка планувала зібрати усю мапу України. Як хмельничанка почала збирати вишиванки – далі у матеріалі. Хмельничанка Тамара Яніна збирає давні українські вишиті сорочки. В її колекції їх є близько 50. Жінка пригадує, з чого почалось це захоплення. Це було 28 серпня 2011 року. Я поїхала на День міста до Тернополя і побачила, що продаються якісь такі дивні, але такі гарні сорочки і речі. І мені вони дуже сподобалися. Я тоді взяла одразу 2 сорочки і обгортку – це стегновий одяг. Тамари є вишиванки і її родини. Їх планує передати дітям. До того, як познайомитися з старовинними сорочками, я, чесно кажучи, не дуже збирала родинні вишивки. А потім вже от якось відкрилося розуміння того, що треба це зберегти, тому що це родинна реліквія. Хоч на цій сорочці вже не такі яскраві квіти, та вона найважливіша і найрідніша, каже Тамара, бо це вишивка її бабусі. Моїй бабусі прислала цю сорочку її тітка, яка вишила цю сорочку в Сибіру на засланні, де вона перебувала з сім'єю. Ці кольори, бабця каже, колись були набагато яскравіші. Така дівоча сорочечка з квіточками, це, я так розумію, яблуневий цвіт, досить популярний на Тернопільщині. Одна з найстаріших речей в колекції – це рушник, якому більше півстоліття. На ньому вишито дерево роду. Пташечка, їх дуже часто зображали на родинних рушниках, на родинних вишивках, і взагалі вишивальниці дуже любили. Це теж якби, ну, як продовження роду. Тут є ініціали – літера «С», ось літера «М» вишиті.
Тобто він однозначно належав комусь або для когось вишивався. Полтавська плахта не крилата, зроблена з вовни, їй до 60 років. Вона огортає стан жінки і спереду ще треба припасувати фартух, це все обв'язати крайкою. І от це вже буде повний елемент строю. От в неї дуже гарне ткання, це все з вовни, виткане вручну, на давньому станку, краї оброблені, все як має бути. Сорочки з різних регіонів, а саме з Київщини, Гуцульщини, Покуття, Буковини та Поділля має Тамара Яніна. Жінка планувала зібрати усю мапу України. Сьогодні вона вишиванки і продає. Я складала статистику, найбільше це лідирують Київ і Львів. Там найбільше поціновувачів і шанувальників вишивки. Франківське, Тернопіль також досить часто купує, в Хмельницькому не так багато, як хотілося би. Люди не звикли до автентичного одягу, їх треба ще привчати. Купують українську вишиту сорочку і Білорусі, і Молдові, Румунії, Канаді, Америці, Японії, Німеччині та Литві, додає жінка. Своєму чоловікові на весілля Тамара вишила сорочку сама. Ми брали шлюб на острові Хортиця в українських строях повністю, ну чоловік трошки менше. А я то повністю в українському строї, в вінку. І чоловік був в моїй вишитій сорочці. Мені було дуже-дуже приємно. І тепер він її одягає на свята, на День Незалежності, коли от в нього такий дуже святковий настрій. Цю сорочку, які більше 50 років, вишила Тамарина бабуся дідусеві. Сама сорочка вже дуже-дуже пожовтіла, і я відпорола вишивку і перешила її на чоловікову, але комір був замалий і манжетів не було взагалі. Тому я це все ще подошивала, і це у чоловіка з трьох сорочок найулюбленіша сорочка. Він її носить на якісь такі заходи, наприклад, як День героїв. Ось таке, можливо, там День добровольця, на якісь такі свої для нього важливі свята. Чоловік Тамари – Олексій Янін, учасник російсько-української війни. Наразі він на Сході. Він добровольцем пішов на війну в 2014 році, вважаючи це за свій обов'язок – захищати свою землю. І зараз він теж півтора року був тут, знов повернувся, тому що така ситуація. Ось, але сорочку залишив вдома, повернеться і буде носити. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжуємо наш випуск новин. Три роки створює різноманітні вироби з глини хмельничанка Леся Михайлова. Мистецтву гончарства жінка навчалася півроку. Своєю майстерністю ділиться з усіма охочими. Вироби майстрині бачила наша знімальна група Суспільного. Подробиці в сюжеті Лесі Боровець. З глиною, каже Леся Михайлова, можна працювати на гончарному колі або ж ліпити з неї руками без його використання. Додає, процес довготривалий. Після створення виріб треба висушити, потім пошліфувати до гладкості. Потім йде процес випалу в пічці, там йде 900 градусів, це виходить утильний випал. І потім вже, коли після цього випалу, можна буде покрити виріб керамічною поливою і потім ще раз його випалити. Випал теж він йде там 9-10 годин, в залежності від температури і від технології. Так що глина дуже вчить терпінню. Кількість створених виробів за три роки Леся Михайлова не підраховувала. Каже, працює, коли є часто натхнення. Є вироби, які найбільше полюбляє створювати, а також вироби з власною родзинкою. У мене є декілька таких своїх робіт, які мені особливо вдаються, які особливо мені подобається робити, і які я вже помітила особливо і людям подобається. Там, наприклад, от це будиночки такі маленькі, сувенірні, так? І ще в мене є тарілки такі з листочками, але там родинна тема. Останнім часом люди цікавляться гончарством, розповідає майстриня. Аби опанувати найпростіше, знадобиться не менше 2 годин. Ці вироби я потім випалюю і віддаю з деяким часом людям, і вони вже отримують ще раз повторне задоволення. У мене є майстер-класи і на гончарному колі, хто хоче спробувати цей процес. Є в мене майстер-класи просто ліпки. Я показую технології, і вже на цьому майстер-класі можна вже зробити якісь такі вже утилітарні речі і
вони виходять в кожної людини по-своєму. Своє перше власноруч створене на гончарному колі горнятко досі зберігає на полиці в майстерні. На згадку. Каже, глиняний посуд нині користується попитом. Тому її тарілки є в оселях українців та за кордоном – у Польщі, Америці та Великобританії. На майстер-класи, звичайно, якщо люди приходять нам, наприклад, ліпити, всі хочуть зробити горнятку, там, чашечку, так, щоб, ну, це якби таке основне, що можна з нею вже кожен день користуватися і пити свої улюблені напої. Але можна зробити і тарілку, там теж, і якісь сувенірні такі речі. Для мене це заняття основне в житті, яким я і заробляю, і отримую задоволення. Різноманітне кухонне начиння, як от тарілки, чашки, вази для фруктів та квітів, таці й тарелі, мильниці, предмети хатнього декору, жіночі прикраси – це частина того, що створює з глини Леся Михайлова. Каже, є чимало ідей, які чекають на втілення. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього дня. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінках у Фейсбук. Побачимось.